Не зареєстровані рушниці, пістолети, ножі, засоби для відстрілу, гумових куль тощо. Все це під час місячника можна здати і уникнути кримінальної відповідальності. Старший інспектор з контролю за обігом зброї заводського відділу поліції Олександр Кормілін розповідає, що саме принесли громадяни. Дві одиниці нарізної зброї армійського зразка та близько 50 одиниць гладкоствольної зброї, яка також не перебувала на обліку в підрозділах дозвільної системи. Також було здано близько 400 набоїв різного калібру до різноманітних видів зброї. Зброя, боєприпаси та інші предмети можуть дістатися людині у спадок. Їх знаходять на вулиці, купують в інтернеті. Те, що приносять під час місячника, до відділів поліції відправляють криміналістам на експертизу. До науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Вона досліджується, також відстрілюються кулі і гільзи, вони потрапляють до сектору балістичного обліку, де ми зараз знаходимося. Для перевірки, можливо, за цією зброєю було скоєно злочин, а потім її викинули, підкинули або питались знищити. Відстріл проводять у спеціальному гідравлічному кулеуловлювачі. Перевіряють на збіг у місцевій та всеукраїнській гільзотеці на спеціальному комплексному обладнанні «Балскан». Якщо є збіг, згідно наказу 390 МВС України, повідомляється слідчий територіального підрозділу. Йому надається інформація про збіг з конкретним злочином, і слідчі приймають рішення. Якщо зброя чиста, людина, яка її принесла, може її зареєструвати. Якщо такого бажання немає, зброю утилізують на заводі у спеціальній печі. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.